У Торонто відкрили меморіал жертвам голодомору. Розташований він неподалік набережної озера Онтаріо у центрі споруди скульптура українського митця Петра Дроздовського, гірка пам'ять дитинства. В офіційній церемонії відкриття участь взяли кілька сотень людей. Серед них мер Торонто Джон Торі, міністр закордонних справ Канада Христя Фріланд та перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів.